Доброго дня всім розоводам, розолюбам, підписчикам моїм, гостям каналу. Зніму саме краще. Багато обрізала сьогодні, вже дуже багато пообрізала. І те, що ще стоїть і ще не затой, я вам його от зніму. Бо скоро вже все обріжеться, все піде під ніж. Бачите, як воно вже без води, воно без того вже сонце дуже пече. Сьогодні трошки прихмарило, думала, дощик піде, та який там дощик. Де там той дощик? Оце скот, який дивіть. Краща в цьому саду вона. Декор Арлекін, троянда. Велика, дуже велична така, дуже красива. Прямо горить вона, наче от в саду, наче от такий спалах костра якогось. А ось у Маші Барбара, дивіться, ось вона. Маленька, молоденька, вже й попеклася, не вспіла розпуститися, воно вже попеклося. Ця ще ось стоїть, ось, дивіться, Пульман Орієнт Експрес. А, вон там нові. Ось, нова, молода, не молода вона, а із Дімісад. Не знаю, що розцвіло. Ну, розцвіло. Вон, така, кольору вона такого. Ну, і не лососєвого, і не червоного. Ну, взагалі я не можу навіть придумати кольору для неї. Ось розквітає, ось та. Буде з двох кольорів, вона теж складається. Цей тут аскод я посадила, оказується. Вон, бачите? О, і тут біля собаки, от якраз он собака той. Ну таких же ж он несколько таких цвіте. Ви ж бачите, що вона ж не одна у мене тут у саду. І ще отам одна он є. Вон уже та із того зацвіла, що я сажала з палки. Ось мої гортензійки вже появилися, гляньте. Ну, я ж їх підкармлюю, кислотою підливаю. Не знаю, правильно я роблю чи ні. Ну, думаю, що правильно. Вон, бачите? І появилися вон на них ті. Ось, бачите? На цій вже давно вони он є. Сорти не знаю. Фантома то, по-моєму, там два сорта десь є. Ось. А, вон ще. Зараз підемо тут ще. Ось, це теж от Ерік Таберлі тут. Аж три куща тут у мене його. Ну, і хай закриває все, він такий. Не той, вон. Ось іще, ось. Оце ще троянда, не знаю, що воно. Це ж плетиста. Навіть на польку вона похожа. А це ось така, вон, дивіться, яка. Ось якого кольору, жовтого. Вон, такого кольору, теж з плетистих. Хіба їх усі можна запам'ятати і впам'ятати. Ось ця троянда, що я з палки сажала восени, ось вона вже цвіте. Не вкривалася нічим, оце яка є, така і є. А це Міцука троянда. Це пересажена теж у цей сад, підсажена, і їй даже сподобалося. Вона даже цвіте довго, того, що тут затінку більше. От я там, які ті, я теж сюди в затінок їх попереносю, ще багато вон. А ось розцвітла, гляньте. А, дінки, гляньте. Ой, дінки вон уже розквітає. Манюнька така, ну по сорту. Ну, красива троянда, ну я її не можу розтоїти. Вона така дуже туга, поки розкриється. І об тут уся об ета вон. Це. Забула, ну боже мій. Як же ж вона. Дольче віта. О. Ось, а ну, і тут даже буде цвісти воно, да? А вон. Та не знаю. Може і там навіть буде цвісти. Там не знаю, а тут зараз глянемо. Ні?
Ця теж не буде? Ну, ще ні. Хто його знає? А, ось оцю обрізала, вон, дивіться, оставила тільки те, що вон. Супер-трупер, ну дуже красива, така вже огоньок прямо, дійсно. Вон, вогник такий гарний. Ну, це теж не new fashion ото. Я не знаю, що то за троянда. New fashion червоні ж квіти, оці ось, ось пелюсточки. А тут рожеві вони. Вона так біла теж, ну вона з рожевими пелюстками. Я не знаю, ну це ж Дімі сад, хіба тут можна що розібратися в ньому. Те ж хоч що сталося. Тут скільки їх залишилося всього? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12 тут осталося, вон 13, 14, 15, 16 штук із 76 штук. Оце 16 їх осталося. 60 штук викинулося просто. Ну цю ще не обрізала. Ви ж от тільки дивитесь красоту, да, ви насолоджуєтеся нею. А бабусину ось працю ви ніхто ж не рахує. От скільки тут праці вложено. Ви можете собі представити? От сьогодні я обрізала 10 відер двохлітрових, двохвідьорних, ну да, двох тих, ну, двох 20-літрових. Нарізала, віднесла на свою мусорку цих троянд. Прийшла, і все болить, і все це. Ні, думаю, ще піду зніму, бо воно ж швидко, воно горить просто. Воно так горить. Ось, дивіться, ну ця, звісно, ще той. Ну все одно він вже горіть починає. Ось, перві. Оце перша квіточка, вон, бачите, все вже. Вон, бачите, як вона швидко. Швидко прямо. В цьому році дуже швидко воно все. Ось цю ще не обрізала, треба теж обрізати же ж вон. Це ж фальстаф. Я ось це він ще. Ось, залишила ж які квіточки. Ось, дивіться, розквітла новенька. Теж з Дімі сад, я ж не знаю. Вона ж прийшла вообще етою вон. Сахарою. Дивіться, ось ця. Оцю зніму вам. Перемога наша. Ну, з кожним днем вона краще, звісно, ну все одно не то. Начала підливати, вона ще хуже стала, от мені здається. Не знаю. Попробую ще сьогодні полить. Розкопаю там усе. І налью прямо добре води туди. Це шалений труд. Оце за цими трояндами. От я от зв'язалася. Я тепер, ну як ти тепер будеш? Ти ж в ответі за тих, кого ти приручив. Правильно ж? Правильно. Ну, як же ж ти можеш тепер від них це? Уже все. Треба вже все робити. Ось цю ще не обрізала, теж Маріен буде обрізатися. Тут вона. Ну, ця ось, звісно, красота, да. Ця не дати, не взяти називається, да, це красиво. Як її буде придумати, щоб її трошки підняти? Ну, це вже як обріжу я, от гілки, може тоді я ще трошки щось стяну її. Там же ж вон є базальники, ось, до оцих базальників можна стянути оті мілкі гілки тоді. Оце, що цвіте, що ще не згоріло, оце те я вам і зніму. Те, що згоріло, вже все, воно вже згоріло, вже обрізано навіть. Ось, ну це цвіте, оце дві ці троянди цвітуть, і це не треба нічого, взагалі. Це саме кращі троянди саду, ось, оце вони, вон, дивіться, колихається, як вона красива, велично так. Дивіться, яка вона, колір у неї. Ніжно-лососєвого кольору оце вона. Аромат обалденний просто. Вона такий аромат дає. Оце стоїш і прямо от тебе аж перехватує дух у тебе. Вон. Оце вона так дуже пахне. Ще ж і красива вона дуже.
дуже красива. Може, друге цвітіння буде ще красивше, я не знаю. Ну, вона і в першому красива. І аскот красивий, от. Ще красивий, ще день-два постоє він. Ну, а з керіо вони, тут вообще оця керіо ось, вона і аскот. Ну, така композиція тут шикарна. Якщо б керіо я це розв'язала, він би достав аж до тієї б троянди. Та троянда аж сюди б достала. Теж тут би було б вообще кисіль. Я через то все зв'язую. Іначе поламають, поваляють, повиривають з корнем, якщо не вдруг там буде вітер сильний. В тому році у мене керіо з корнем вирвало одну. Вон через що я, там вже кусочок було, я його взяла, я обрізала з-під низу аж прямо. Ось, ось теж один же ж у мене тут є. Тут же ж є ця і ця ж є. От. Ну, ось і ця ж тут є теж. Теж вона обрізана під корінь була. На той год ту обріжу повністю, теж під корінь. Ця буде вже на той год виступати в ролі такого красивого этого, а та буде в підтанцовках у неї. Ось, дивіться, молоденький розцвів, Емельєн Гіо. Емельєн Гіо держиться. Оцю троянду, да, я теж совітую в сади. Держиться і дуже держиться. Ось така держиться, а це ось, дивіться, яка красота надцвіла. Ну, гляньте, які букети, вон прямо, он цілий цей букет. Ну, ще вона, ще їй трошечки, як не згорить. Теж, он, обрізала, густо обрізала, вон уже всю, все вже. Ось, дивіться, графіня Хандерберг цвіте. На сонці теж вона тут. Ну, а ось зацвітати буде, гляньте. Ну, дивіться. Забула, ну. А, ні, не які-то, як же ж вона. Боже, Боже, забула вже. І цю. Теж обрізана під корінь була. Та ще не буде цвісти, а ця вже да. От бачите, що значить в цьому році я її обрізала під корінь. В тому році я ставила на всю ету, вона майже не цвіла. В цьому році вона буде цвісти. Ось так її ще. І вона швидше розпуститься. Ну забула. Вже раз забула, то вже забула. То тепер поки вспомню, ну ця ось цвіте, да, ну цієї, ця цвіте. Дуже, дуже на ній багато. Квітів дуже багато. В тому році небагато було, хоча вона була двохрічка. Ну в цьому році я ж її зв'язала, на опорку її зразу ж з весни ще завела. І квітів на ній, звісно, багато. Та воно вже буде обрізатися теж уже все. Піано, піано, піано. Забула, ну. Дивіться, ось вона. Ось починає вона свій розпуск. Хандерберг, це ось сонечко. Ну, він довженько. Сонечко стоїть довго. Як йому нічого не мішає. От ні вітер тоді, ні дощ такий, що не поламає, не роздой. Ну, це ось крем Ебаденс. Звісно, для першорічки квітка взагалі обалденна. Просто. Он, дивіться, якими вона тими цвіте. І висота тут гарна, все тут гарне.
Ну ось, пестра фантазія та. Ну що, ну що вона? Вона день і все, і згоріла, і немає квітки. Ну що це за, що це за квіти? Це не я не рекомендую таке в сад. Ні. Ось починає, вон дивіться. Це імператриця Фарах. Ну вона як зацвіте, я вам скажу, от вона ще тільки-тільки-тільки, вона цвіте до самої зими оце. Оце перше в неї цвітіння, і аж заканчується воно зимою. В неї немає волни цвітінь. Що перша, друга – ні. Вона дуже пізно починає і цвіте, цвіте, цвіте все літо. Хто хоче, теж можете свої сади, де в кого такий простір є хороший. Ну ось дивіться, як воно ще цвіте. Ось оце. Це ось перша річечка. А це трьохрічка. Ось, бачите, кущ який. О. Юбілей принца Монако. Там підсаджена вон до неї, під нею, в підбивку. Така ж троянда червоненька, мелка. Спіреєчка. А тут от оце все він розкошує. Дивіться, листя тут не видно. Вон, одні квіти. І 1,40 м висота. Не бачу, що я знімаю, бо веду ж ровно, горизонтально, а у мене ж то 1,60 м, може ще й нема вже, вже ж бабка униз росте, не вгору. Квіти, які вас ніколи не підведуть, мідсамер. Ніколи, от букет цвіте в ньому, і ні одна квітка не оплавилась, не осипалась, нічого. Це як зацвів він, так цвіте і цвіте, буде цвісти до останньої квітки. Всі будуть однакові. Зріжуться і все потім. Бо вони б довше цвіли, ну їх ж треба буде зрізати. На второе ж цвітення їх ж відправляти. Ну це ось, не знаю, для мене, мені вона дуже подобається, ельфа цей. Може, він ще в цьому році, це ж друга річка, він ще свій потенціал, звісно, не дав. Він же ж з плетистих ідеєк. Ну, все рівно воно красиво. Така лаймова квітка. Ті кліпер теж дуже красивий, дуже. Вон, дивіться, які квітки крупні, великі. Я в тому році посадила, а воно таке маленьке видалося щось. Думаю, Боже, хто знає, що посадила? Їй був. А воно таке красиве. Ось відсюди вид цієї ельфа. Він буде, звісно, на всю ету скоро. Ну. А це ось, дивіться, оце ось цвітіння мого містраля. От. Оце його тут три кущі. Я не знаю, куди їх діть. Це мені не троянда. От я бачу, і та вон Зульфія, Любе, от, щоб вони високо дуже були. Я не можу так. Як? Ну що його дивиться? От високо воно, так. Да. Ну, десь, мабуть, 1,80 м, може до двох. От, от. Треба нахилити, щоб квітку понюхати. Ну, пахне вона, так, да, пахне, вона красива, все. Ну, мені не подобається те, що дуже вона висока, дуже. Я не знаю, що їй зробити, як її обрізати буде покоротше на друге ети. На друге вона взагалі вигоне шалені. Ну, це ось. Це ось ще красиво. Ну, ось він, ось. Ось як так унизу він ще непоганий, ще можна. Той. Ну, як ото десь, хто знає, де вверху. Він же одразу горить там вверху. Може він... Со временем не буде горіти, я не знаю. Ну те, що він дуже високий, ось буде розцвітати. Бачите? Пампанелла. О, дивіться. Тут теж я її вчора позв'язувала, бо вся лежала розстой прямо. Все б забрала. Ну, а це Джеф Гамільтон, вон цвіте. Ось тобі. Вон, а ну які вони, дивіться. Ось, оце такі квіти у Джеф Гамільтона. Ну, дивись, скільки квітів знайшли, бо це в одному этому, саду. Покажуть одну квіточку і сидять біля неї. Боже, ну це просто
Ну не можу я цього дивитися. Оце сядуть біля одної квіточки і сидять, розказують, крутять ту квіточку, обкручують, розкручують. Все із інтернету все вичитають, усе розкажуть з інтернету з того. Ну. Я не можу дивитися, я не дивлюся. Я ото сразу раз і перейшла на свої троянди включаю і дивлюся. От кому так теж, заходьте на мій канал зразу і дивіться. І завжди буде розрада там. Там є хоч на що подивитися. А то, що показують ото все з інтернету, брати, вони по 2 роки займаються трояндами, хто 3. І вони учать обрізки, яку ми годами ріжемо. Ось розкривається. Да, вона розкриється, ця квітка. Оце 4 вітрів. Вона дуже, вона розкриється, вже все. Вже раз вона бутони вже розкрила, вже вона розкриється. Буває бутони, отож як дожді, то дуже замокають. Ні, вона вже розкриється. І буде дуже-дуже велика і красива. І держи вона довго. Вона довго держить свої квітки. Ну, ось оці мої монстри. Ну як їх не знімати? Ну поки вони ще красиві, їх треба знімати. А потім я раз обріжу і все. Я вон їх скільки вже пообрізала. Вже всі ті, що були теж красивими, вже всі вон пішли. І Чіпі Дейл пішов. Той, що кажуть, ой, та він так довго цвіте. Та нічого він довго не той. Сонце все своє робить. Нічого воно довго не цвіте. Кроме оце дольше всіх цвіте П'єр де Ронсар, я вам скажу. Он, дивіться, яке ось буйство, дивіться. Дивіться, який кущара оце. Ну, друга річка. Біг Пьорпл. В цьому році він держить квіти хорошо. Ось оце ось, дивіться. New Fashion. Ну це ж просто волшебство. Гляньте, які квітки. Та записуйте, та дивіться, та заказуйте в питомниках. Зарані заказуйте, не потім уже осінь вже не буде. Ви сразу це заказуйте, все, в кого де є, шукайте, заказуйте. Ну, заказуйте ж у таких питомниках, які провірені, а не де-небудь. У тому, по-моєму, є, у Твоя Роза є, по-моєму, New Fashion я бачила. Ілі у тих, у Долині Роз, ілі у той я бачила там. Ось. А ось сиреневий аскот, теж красива квітка, непогана. Ось папа Маян, ну він швидко відцвітає, ну він теж дуже красивий. Дуже аромат, ну це стара роза ще 60-х років. Пахне таким маслом, тим духами. Ну раніше оці були духи такі, дуже так, запах мали вони. Оце він пахне так. Він уже, по-моєму, ні, ну ті обрізала, а це ж другі, да, цвітуть. Ті, що ще тоді не цвіли. Оце і все. Тут уже показувати фактично нічого. Оце ось то, теж жуміляця. Ну, в цьому році вона що-то ж дуже почервоніла. Вона в тому році вона к осені червоніла. Ну, осінь була ж осінь, а в цьому році з літа. Ну, ця ще не розцвітає. Не знаю, яка вона в цьому році буде. Вона дуже красива, ну не розцвітай. От. Cool Water. Теж така холодна квітка. Ну теж вона ж зразу вон. Хоча вони тут і посаджені. Ну, цій, звісно, равних нету. Просто така двохрічка виросте. Вон, дивіться. Дивіться. Гляньте, що вона робить тут. Ой. Це просто. Такі букети величезні квітів. Ну, гляньте, вже починають, звісно, опадати. Ну, щоб сильно сипались, ні. Ну, тут оце ще оставила цього ж Артеміса, вон хай доїдає вже Альонки його. Залишила ще. Хай. Ну, красива. От квітка. От дуже красива. Ну, вона ж зразу теж горить. Шарль де Гольд. Ну, оце ось теж. Це з червоних, це саме красива квітка.
як вона назву, треба ж знайти мені її ту назву. Ніяк я її не зайду туди. Ой, дивіться, яка жасміна. Не знаю, що вона видасть мені, як вона покажеться, як її посадить на опору. Ну, так. Щоб дуже подобатися. От вона мені зараз ні. А взагалі б я бачила в садах, вона, да, вона дуже красива. Це вона потім уже видасть свою красоту. Ну, вон дивіться, скільки їх сидить. Тут гляньте. Ну як їх оце не душить? Ой, дивіться. От беру й душу, звісно, зразу. По дві штуки, вон сидить і все. Об'їли. Об'їли всю ту. Що не згорить, значить об'їдять. А вон іще. А, зараз зайду. А ось іще ж тут у мене. Ось же ж Олександра тут у мене. Кенська. А ну дивіться, ось яка вона тут. Класна теж. Дивіться. Тут же ж все позабивалося їх. О, дивіться. Які вони. Тут та забила, тут ця забила, там та забила. Ось Марітім. Ну, велика квітка, да, гарна. А ось, а це ось Dark Lady. Ну, її я не пойму. От її я можу викинути відсюди. Бо я її не пойму і не хочу я такої квітки тут у саду. Ну, Манстед Вуд гарна, да. Перша річка, ну, не пойму. Це лавсон. От похожий він на оту троянду, на мою, що в мене є вона. Це ептайд. От похожий він навіть. Ну вона там в мене дуже куклиться. Бенджамін Бріттен. Теж друга річка. Гарно, гарно. Діпвотер теж розкрився ось уже. Ну, вон красуня та. Лавіла кота. Теж гарна. Ну, вона тільки-тільки вон виходить на бутони. Вона чогось в цьому році трошки прихворнула була. А, я ж її обрізав. А, ось цю ж зніму вам. Дивіться, як вона розцвіла. Красиво дуже. Дивіться. Ось. Мартін Гіо. Гляньте, яка неперевершена квітка. Шраб такий красивий, великий. Ну, люблю я, звісно, такі великі шраби, да. Це теж моє. Оці я люблю. Ну, ця вона цвіте по всьому. А та вон узяла і верхушечка буде тільки цвісти. А остальне, ця ось і знизу, ось дивіться, вон знизу яка квітка в неї, бачите? Ну, і низ цвіте везде. А там ні, от тільки наверху цвіте той містраль. Брауні вже дуже красиво розцвів. От він. Так, да. Ось дивіться, яка. Гляньте. Ото теж двокрічка. Теж в тому році весною сажала оце. Ну, Сахара. Теж мені дуже подобається вона. Все, білу обрізала. І бігом, да, бігом летять і все. Я не знаю, де їх стільки можна. Вони швидко ж якось, ну це ж майські жуки називають раніше їх. Френезі. Це ось ця новинка в мене моя. Не знаю яка. Просто от не знаю і все. От таких троянд я не заказувала. Хто може знає, ну пізнає, підскажіть. Я б тоді пошукаю з таких. Ось і цю майже обрізала, вона ставила в Ерсігні. Тільки одну ту макушечку все обрізала. Ось красива дуже. Нотр-Дам Дюразер. Гляньте, теж вона багато їх вона на тому. Ну і ця ось, дивіться, як вона виглядає дуже, дуже чудово. На двохрічку, звісно.
така двохрічка. Та у мене й одна річка, вон, вон. Ось оце одна річка, дивіться, метр. Більше, мабуть. Це мадам де Сталь. Ось оце ще красиво теж цвіте. Ще теж не плавиться. Ерік Таберлі. А ось графінь Гроз. А ну іди, іди сюди. Вже лізеш і сюди. Ось Гроз, герцогиня Луїза називається цей, оця квітка. Бачите? Це теж з новинок. О, ну, вже показала вона себе. Це замок Вомеркю називається. Оцю ще не знаю. Що це? Тут у нас, ото ж у нас там одна не пізнана, оця ще теж, теж не знаю, ну цю можна пізнати, можна вийти просто. Та ніколи мені сидіти з ними, коли ж мені сидіти. Це ось моя із палички, вон, бачите, як? Вон, яка вже виросла, о, бачите? Другий рік троянди, ось яка троянда. От хочете, і ви з паличок вирощуйте. Я ж вас навчила. Ось пеже, де... Редут. Ось ця, це таке розцвітає. Хані Діжон називається. Вон. Ну, це квітка не моя. Це просто квітка та і все. Алвікрус. Бельведер. Ось червона. Пейслі Еббі. Це ще Плумо цвіте. Ну, то так. Це ось Федра. Це імпресіоніст. Мені раз це, а потім я вже знаю вже всі ці. Це ось, ось він, Джеймс Гелвей. Цьогорічна посадка. Це ось Шато Дева Маркус. Угу. Це Септер Айл. Ось така теж я англічаночка. Це ось Крістіан Щалзес. А, це що? Шатова Маркус. Ось Бельведер. Ну, а там теж вон зацвіла якась новенька. Зараз глянемо. А ну, о, тут есть даже, о, да тут есть это, вон, этикетка. Гертруда Джекил. Во, оце Гертруда Джекил. Я і думала, що вона тут. Ну, я чогось не подумала, що вона така буде велика. А велика буде. А тут ще і це і буде вон рядом же ж. Як його забула теж. Жовта, жовта буде, оранжева буде квітка, здоровенна теж буде троянда. Ну, я думаю, будуть поміщатися вони якось. Ось. Дивіться, яка вона. Чудова. Тут головне, вона не спішла, а вгору. Тут гарно вона пішла. Аспірин той. Бачите, ось з цілими кістями він пішов собі вгору. Це ось теж. Ось китиці які. Які китиці тут гарні. Анрі Дельбар, вот вона така. Ось вона, Альберіг, який розрісся, вже розквів. Колись він. Колись, може, і буде він красивим. Зараз. Ось іще один кущик його. Ось такі. Не знаю, які це сорта.
що я откуда сажала. Це ще треба, хай вони покажуть себе, тоді вже будемо. Ось буде Іринина рожева, вон розквітати на всю, буде цвісти. Ось цвіте, вон почва покровка яка. Тут ось дивіться, яке чудо цвіте. Вон, ателла, ну, в цьому році посаджений. Це атомік пересаджений, теж пішов гарно. Обично пересадки у мене, ну ця ось теж красива квітка, кнокс, да. Теж, де попадається, заводьте в свої сади. Вон, вона і стебла держить добре, підпирати її не треба, нічого. І цвіте вон, які квіти величезні видає. І буде, навіть три цвітіння в неї виходить. Ага, зараз ту зніму. Ось ця. Ця дуже красива, велична така. Оцей можна вже зірвати цвіточок. А ті всі, вон, дивіться. Яка краса. Просто. Бархат просто дорогий. Експлорер. Саме теж пахуча квітка і велика. Це чайно гібридна троянда. Кущ великий собі зробила. В тому году одна билочка стояла тут. Зараз вона кущ вона який зробила собі. І цвіте собі. Оце ось тут. Дивіться, яке. Ось це чудо. Вон, на дві етіх уже. Воно розляглося, в'язала, кілки била, все равно ж воно розляглося так. Все, ось. Браття Грімц загораються. Ось фенікс так же само горить, вон далі. Етий вон цвіте, Моналіза, ось буде Рене Госкіні. Це вон Велбінг вон далі. Це Бела Роза, тон П'єр, це ось Дезін Сверте, вон далі буде Леді оф Шалот, ось вона, ось цвіте Кордес Бордо, і от заключення, ось оця квітка, ось яка Земіл за Флос, вже цвіте ось скільки вона цвіте, дивіться. Вон, ні один цвіточок ще не згорів. Це з новинок, от новинки, держуть все. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки, коментуйте, будь ласка. Бо брошу знімати. Я бачу, що вже опять просмотрів пішло в нас мало. Не треба мені оце, я півчаса на жарі хожу, наробилася, хожу, щоб вам зняти таку красу. Щоб ви віддихнули, відпочили. Душею відпочили і просто сіли і розслабилися. Вечором можете сісти, продивитися, можете зайти на мій канал, просто, навіть якщо не прийде вам той ролик, зайшли от на мій канал Людмила Голубінська, і все. І продивляйтеся собі, хочете кофе налити, хочете чаю, хочете їсти, хочете що, і насолоджуйтеся. На ніч це буде вам якраз розрада вечірньому сну вашому. Так що, будь ласка, бабусю не обіжайте, пожалуйста. Мені теж тяжко це все робити, але я роблю це для вас, для українців, для всього миру, для хороших, добрих людей, які залишають коментарі, залишають лайки. Будь ласка, і вас прошу, всі, зайшов на канал, поставив лайк і дивися собі. І ще й коментар написав. Погано чи хорошо? Щось не нравиться, пишіть, щось не понравилось. Це ж таке діло. Мені все одно. Но пишіть. Будь ласка. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Це буде Україна.